15 грудня за ініціативи громадської організації «Зелений Ірпінь» у приміщенні Національного університету Державної фіскальної служби України зібралися активісти, представники громадських, партійних та природоохоронних організацій, щоб розглянути альтернативний план розвитку міста. А ще виробити тактику протидії свавіллю місцевої влади забудовників, яка всупереч законам та здоровому глузду з благословення правоохоронних органів робить все, щоб знищити місто-курорт і перетворити його у кам'яні джунглі. Прикладів дуже багато. Це зняття, наприклад, арешту з заплавних земель. Це те, що на заплавних землях почали будувати півроку тому, коли там була заборона. Це будівництво на ДСО, там, де двічі накладався арешт. По факту ми зараз маємо те, що громада не захищена ніяким чином від свавілля забудовників. При Ірпіні вже давно назріло питання переобрання не лише міського голови, а й всього депутатського корпусу, який перетворився у слухняний придаток будівельної мафії. Лише депутатська група Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не продалася, не стала на бік забудовників, а послідовно захищає інтереси виборців. Навіть не на всі сесії нас запрошують і повідомляють. Не говорячи вже про те, що несвоєчасно не надаються проекти порядків денних, самі проекти рішень. Ще одна тема обговорення – проведення фейкових громадських слухань та затвердження нового генерального плану міста. Громаду завчасно не повідомили про слухання та не ознайомили з новим проектом генплану, який передбачає знищення не лише довколишніх лісів, а й заплави, а відтак і самої річки Ірпінь. Для мене це питання заплавних земель є особистим, тому що я жив на четвертій лінії, зараз 74-та стрілкова дивізія. Четверта лінія, шоста лінія, всі знають, шоста лінія – це шлюзи, четверта лінія – це казачка. По факту все дитинство, воно перейшло або з вудкою, або на пляжі, або там в лісі, або ми в дотах там бігали і так далі. Так от, наших дітей позбавляють вже того, чим ми з вами користувалися, на чому ми зросли. Заради того, щоб набити кармани. Присутні дійшли одностайної думки, що лише об'єднавшись, можна подолати цього корупційного монстра. Саме найголовніше – це об'єднатися. Владу треба не тільки обирати, треба нести відповідальність за свій вибір. І владу треба контролювати постійно. Сесія, на якій мають затвердити генплан, призначена на 19 грудня. Перед цим кожен свідомий ірпінець має зателефонувати до депутата по округу, у якому мешкає, висловити свою позицію стосовно генплану та запитати про неї у народного обранця. Результати спілкування домовилися записувати та поширювати в соціальних мережах. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».